З цього року набрали чинності зміни до Водного кодексу України. Згідно з ними, пляжі визнані як інженерні споруди. Відтепер орендар має створити на прибережній захисній смузі відповідну пляжну інфраструктуру. Що отримає натомість відвідувач і головне, за яку ціну? Бізнес на воді. Справа приємна та прибуткова. Вкладення мінімальні, а віддача така, що решта підприємців може просто позаздрити. Приміром, оренда шезлонга в середньому 50 гривень. Чашка кави – від 20 гривень. Морозиво – від 15. Одним словом, гроші рікою. В буквальному сенсі. Цей пляж на березі Дніпра в гідропарку. Торік він був обнесений парканом. За вхід брали 50 гривень. Та після кількох скандалів огорожу прибрали від води, а вхід зробили безкоштовним. Плату беруть лише за користування лежаками і парасолями. Добрий день, да. А скільки у вас лежак? 40. А вам дороже було, да, раніше? О, сьогодні будній день. А, будній день, да, 40 гривень. Ой, а у вас там не огорожена, да, територія вже? А, тільки от цей участочок, да? Ой, а к воді нельзя, що слух? Це ще один пляж на Дніпрі. Один з найпопулярніших. Він розташований у 100 метрах від річки. Для відвідувачів – суперсервіс. Днівне час ви можете взяти бунгало, це зона вокруг басейну. Можете взяти також лежаки, які знаходяться на берегу, на звичайному пластику. А що ще є на території, розкажіть? На території – зона ресторану, 4 бара, там спол, туалет. Щоправда, коштує оренда великого м'якого лежака 300 гривень в будні і 400 у вихідні. Кусаються і ціни в барі. Коктейль обійдеться в середньому у 100 гривень. Утім, якщо є попит, буде і пропозиція. Мені подобається тут тим, що тут, якщо хочеш відпочити себе прекрасно, не в толпі народу, де сипеться пісок тобі на голову, можна лечь на прекрасний бунгал, як це називається, купатися в басейні, тому що я не предпочитаю купатися в Дніпро, тому, в принципі, можна нікуди навіть не їхати і чувствую себе прямо як на Канарах. Ціни не кусаються, все устраивает? Ну, немножко іноді, да, буває, що немножечко удивляєшся. В вихідний день, да, не предупредили, що, допустим, там есть определенные разницы между буднями, мы не рассчитывали. В общем, намного посидели. Вот это единственное. Примерно на 2000. Сколько человек? Два. Я и подружка. Это в баре, это отдых? Да, это мы полежали, попили, покушали. Здесь очень клево массаж вообще. Вот это вот супер. 1500 в салоні за часики, здесь 200 гривень. Пляжні оператори мають право брати гроші за користування – басейном, пляжним реманентом, роздягальнями, вбиральнями. Але обмежувати доступ до водойми не мають ніякого права. Лицо, яке взяло в оренду определенний земельний участок або навіть інженерне сооружение, то воно має право його оградити. Але при цьому повинно було б соблюдатися основне условие – отсутствие ограничений на доступ граждан к водойому. То есть доступ к водойому, он фактически препятствия не должны создаваться. І якщо київські пляжні орендатори цієї вимоги здебільшого дотримуються, то, приміром, в Криму пляжі просто відгорожують муром. Вхід платний. Не подобається – звертайтеся до суду. До цього додам, двотижневий відпочинок на кримському приватному пляжі із хлорованим басейном обійдеться в ціну відпустки на березі океану. Щоправда, у нас ціна не гарантує якості і безпеки.